Кабінет міністрів готує перелік спеціальностей та посад, які не підлягають призову до лав Збройних сил України. Про це заявив голова підкомітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Веніславський. Він додав, що від мобілізації бронюватимуть професії, а не конкретних людей. В основному це будуть працівники критичних галузей промисловості. Відповідний список посад мають скласти вже цього тижня, зазначив депутат. Міноборони усунули помилки в реєстрі оберіг. Частина військовозобов'язаних, які без причини отримали статус у розшуку, втратять його після оновлення застосунку. Про це повідомили в оборонному відомстві. Якщо статус у розшуку збережеться, тоді чоловікам, щоб з'ясувати питання, доведеться відвідати ТЦК. Скільки військовозобов'язаних вже оновили свої дані через застосунок «Резерв Плюс», розпитає Дмитра Лазуткіна, речника Міністерства оборони України. Він з нами телефоном. Вітаю вас. Пане Дмитре. Вітання. Так, навзаєм. Почнімо зі статистики, якщо дозволите. Скільки вже українців оновили свої дані через «Резерв Плюс» і скільки з них жінок, скільки з них тих, хто проживає за кордоном? Наразі оновили через «Резерв Плюс» 1 371 тисяча українців, військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Серед мешканців, серед людей, які мешкають за кордоном, це понад 18 тисяч оновили свої дані. Якщо говорити про жінок, то це близько 190 тисяч. Серед тих, хто новили дані, 164 тисячі – це заброньовані, понад 153 тисячі – це призовники, понад 90 тисяч мають відстрочку. І от такі у нас дані на сьогоднішній ранок. Можемо спостерігати дійсно доволі високу активність людей, які за стосунком «Резерв Плюс» вже скористалися. Завантажень там ще більше, можливо, люди очікують і пізніше трошки це зроблять. Тому от така загальна картина. Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, кому з українців, які перебувають за кордоном, усе одно треба повернутися до України, аби особисто прийти до ТЦК? Ну, передусім тим, хто застосунок «Резерв Плюс» скачав, але там статус у розшуку з'явився. І якщо людина порушила правила військового обліку, тобто, наприклад, знялася з обліку в одному місці, в іншому не стала, або не стала взагалі, виїхала, коли було, їй ще не було 17 років, а зараз прийшов час, ну і так далі. Тобто там ціла низка є причин, але попередньо варто зв'язатися з ТЦК і СП. Втім, ми розуміємо об'єктивно, що невеликий відсоток тих українців, які знаходяться зараз за кордоном, можна залучити до мобілізаційних процесів, і що люди далеко не всі планують повертатися в Україну. Втім, наразі от маємо таку ситуацію, і я нагадаю, що ті українці, які знаходяться за кордоном, вони так чи інакше залишаються нашими громадянами, і відповідно законодавство на них розповсюджується. Скажіть, будь ласка, чи стосується те, що ви сказали, юнаків 17 років, які зараз перебувають поза межами України? Ну, юнаки, яким виповнилося 17 років, вони мають стати на військовий облік. Знову ж таки, це така вимога є, і вона знову ж таки стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. Ну, якщо ці через люди резерв... будуть громадянами України і продовжувати своє, пов'язують своє майбутнє з нашою країною, то, вочевидь, це варто зробити. А через резерв це зробити неможливо. Потрібно особисто з'явитися в ТЦК, правильно? Так, стати на облік треба в ТЦК і СП. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, який правовий статус має застосунок, адже постанова уряду, хоча й ухвалена, досі не оприлюднено її? Ну, який статус? В законі є три способи оновлення своїх даних. Через ЦНАП, через ТЦК і через електронний кабінет. Є постанова Кабміну, яка, власне кажучи, порядковує те, що «Резерв Плюс», цей застосунок, власне є цим електронним кабінетом, про який йдеться в законі. Тому «Резерв Плюс» – це абсолютно законний застосунок. І невдовзі, з 18 червня, як ми знаємо, буде електронний аналог паперового документу в «Резерві Плюс» генеруватися. Угу. А чи є у вас інформація, чому постанова все ж таки документ з обмеженим доступом?
Ну, я думаю, що це мають коментувати все-таки не представники Міністерства оборони. У мене наразі такої інформації немає. Вочевидь, це пов'язано з якимись безпековими речами. Добре, тоді, будь ласка, скажіть, чи можуть вручити повістку на вулиці тим, хто оновив дані в Резерв Плюс, ну і показав це представникам ТЦК? Мобілізація у нас в країні йде вже не перший рік, і від початку повномасштабного вторгнення тривають мобілізаційні процеси в доволі такому серйозному значному обсязі, і відповідно повістку дійсно можуть вручити на вулиці, якщо людина оновила свої дані через Резерв Плюс, вона виконала норму закону, який набув чинності з 18 травня 2024 року. Але, знову ж таки, вона дійсно може бути у розшуку через порушення правил військового обліку, і вона може бути також направлена на ТЦК, на ВЛК, перепрошую, може бути запрошена на ВЛК для уточнення якихось даних. Ну, тобто, це може відбутися. Угу. А у застосунку планується, і якщо так, то коли, функція скерування на ВЛК? Технічно це зробити нескладно, і це можливо, поки що цього немає, знову ж таки. В принципі, в застосунку можна зробити все, можна додати будь-яку опцію, але, знову ж таки, часто виникає питання, чи будуть приходити повістки в Резерві Плюс. Ну, якщо будуть юридичні підстави, якщо будуть відповідні нормативні акти, то це зробити технічно можливо. Поки що такого немає. Що стосується ВЛК, то також анонсувалося, що така можливість буде. Поки що це в розробці знаходиться. А наразі було виправлено помилку, коли тисячі людей без причин отримали статус у розшуку. А з якими проблемами зараз іще можуть стикатися військовозобов'язані? Ну і скільки часу зазвичай йде на розв'язання запитів? Ну, часу залежить від окремої кожної ситуації, коли безпосередньо треба з'явитися в ТЦК СП, це одне, і для того, щоб все-таки з'ясувати, чому, наприклад, людина знаходиться у розшуку, так? Тут вже залежить там від живої або від електронної черги, яка є в конкретному місці і в конкретний час. І ще скажіть, будь ласка, от за яких умов можуть збільшити такий термін для оновлення даних, тому що ну всі чули про законопроєкт, але не розуміють, чи може він бути прийнятий чи ні? Ну насправді зараз триває оновлення даних, і зараз ми знаємо, що в застосунку Резерв Плюс вже немає якихось збоїв. Якщо були там в перші дні зависання, щойно запустився цей застосунок через технічні проблеми, через перевантаження певне, тому що дуже багато людей вирішили це спробувати, вирішили це зробити саме в електронному вигляді в своєму смартфоні. Зараз таких проблем немає. Тобто оновити дані через Резерв Плюс, скачавши попередньо цей застосунок, може кожен військовозобов'язаний. І, відповідно, підстав для того, аби продовжувати, таких зараз наявних немає, але водночас може трапитися якась форс-мажорна історія, і тоді, вочевидь, варто буде продовжити цей термін. Залежатиме від того, з яким темпом надалі в якому ритмі будуть продовжувати оновлювати свої дані ті, хто має це зробити, резервісти, призовники і військовозобов'язані відповідно. Ну і, до речі, про темпи оновлення. Як часто треба оновлювати дані? Нагадайте, будь ласка. Ну, зараз слід оновити свої дані протягом 60 днів. І це, власне кажучи, про це йдеться в новому законі. Якщо ж говорити про чинне законодавство, то варто його дотримуватися. Знову ж таки, відбулися певні зміни, в тому числі і щодо проходження ВЛК. От я про це хотів би сказати, що зараз у воєнний час ВЛК проходити треба раз на рік. В мирний час було раз на 5 років, якщо не помиляюся. Тобто дещо змінилося, вочевидь, але держава має розуміти і бачити повну картину по тих людях, на яких можна розраховувати в контексті захисту батьківщини, тому що ми бачимо, що агресивні плани країни-окупанта, вони продовжують реалізовуватися, і Сили оборони чинять опір вздовж усієї лінії бойового зіткнення.
Пане Дмитре, дуже вам дякую за цю розмову, за вашу роботу. Це телефоном Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.